Здоровенькі були! Ну що ж, як я вчора й обіцяв, хочу вам сьогодні показати, що в мене тут під, в общем, в гаражі. Значить, по добрій нашій традиції анекдот. Значить, короче, жінка приходить в лікарню, заходить в кабінет, каже: «Доктор, понімаєте, каже, я во время вот этого тіла і після нічого не чувствую». Аж такий: «Да? Давайте попробуємо». Попробували. Жінка каже: «Ні, нічого». Цей врач каже: «Знаєте, мені треба з колегою посоветуватися». В общем, прийшов колега з сусіднього кабінету, теж попробував. Теж каже: «Нічого не чувствую». Позвали ще одного колегу, теж нічого. Ще одного колегу, теж нічого. Останній так каже: «Да. Що-то, каже, з вами не в порядку, вам треба до врачів обратитися». Я так як в ужасі каже: «А ви хто?» Ну, каже: «Як хто? Ми бригада малярів». В общем, показую, що я тут начудив. Покрасив я повністю. В общем, не пам'ятаю, показував, не показував кабіну. Замотав я її стрес-пленкою, щоб на ню нічого не попало. Тому як знав, що буду тут окрашувати. Тут така луна йде від цих крил і всього остального металу, наче в бочку балакаю. В общем, ґрунт я покрасив. Якщо була б у нас нормальна погода, а не оте, то, що у нас тут весняний день, сонячний. Вчора мені казали, коментарі оставили хороший один із підписчиків, що я вчора був передітий вже не в шапку, а в кепку, що я дві гайки потеряв цілих. Спасибо, хороший коментарі, приємно. В общем, сьогодні я дві гайки знайшов, так що знову вигляжу так, як завжди. Ну і в общем, висить це все добро тут. Звісно, на нього тут трохи дощ попадає, але ґрунт тут козирний, і тим більше він сохне швидко ґрунт. Думаю, нічого страшного не буде. Надіюсь. Тим більше ці стойки не так уж і... В общем, вони, в принципі, підвергатися атмосферним явленням не будуть. Вони під крилами постійно, там може деяке болото з колеса прилетить. Ну і, в общем, покрасив я це добро все. От. І крила покрасив. Те, що я вчора там під навесом показував, то, в принципі, другий раз туди не піду. Тому як дощ зараз нальопає мені на камеру, потім, коротше, ще будуть проблеми з камерою. Ну, в общем, жду погоду і покраска. А зараз займаюся єнтім. Короче, тонировкою. Думаю записати ролик по тонировці, ну, вже, наверное, завтра. Сьогодні підготовка, сьогодні поки там місце освободив. Може, щось і потонірую, тому що як зарання. Ну, вже буду, цей ролик буде завтра. Так що, підписуємося на канал, щоб не пропустити нічого нового. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові.